Податок на майно є вагомим джерелом надходжень до місцевих бюджетів. Фінансове забезпечення громадян залежить від сумлінного виконання податкового обов'язку платниками податків та жителями територіальних громад. Сьогодні про сплату фізичними особами майнових податків, податку на нерухоме майно, транспортного та земельного податку ми будемо спілкуватися з заступником начальника управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Тетяною Смаль. Вітаю вас! Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що це за такий податок, які порядки їх сплати, і громадяни самі мають розраховувати цю суму податку, яку вони мають сплачувати? Податок на майно складається з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортного податку та плати за землю. Відповідно, фізичні особи, які мають у власності квартири, будинки, об'єкти нежитлової нерухомості, а також власники земельних ділянок, власники літніх транспортних засобів, є платниками податку на майно відповідно до Податкового кодексу. Податок на майно нараховують контролюючі органи Державної податкової служби. Відповідно, направляється і формується податкове повідомлення рішення, де зазначається ставка податку і реквізити, куди необхідно оплатити. Нараховану суму платник сплачує протягом 60 днів з дня отримання повідомлення рішення. Найбільш актуальними, мабуть, для громадян на сьогодні є сплата податку на нерухоме майно. Хто саме має сплачувати цей податок? Громадяни, які мають у власності квартири, будинки, об'єкти нежитлової нерухомості, відповідно до Податкового кодексу, є платниками податку на майно. Сплачувати податок на майно повинна особа, яка відповідно до документа має документ на право власності. Якщо ви, наприклад, орендуєте квартиру чи проживаєте в квартирі, але не є власником цієї квартири, то відповідно податок на майно ви не сплачуєте. Скільки громадянам доведеться сплатити за квадратні метри цього року і як встановлюються ставки даного податку? Податок на майно у 2020 році сплачується відповідно за 2019 рік відповідно до встановлених ставок. Оскільки податок на майно є податком, який сплачується до місцевого бюджету, то відповідно ставки встановлюються за рішенням сільських, селищних та міських рад. Відповідно, ставка податку на майно не може бути більша, як 1,5% від мінімальної заробітної плати на 1 січня поточного року. Тобто, якщо мінімальна заробітна плата на 1 січня 2019 року становила 4173 гривні, то відповідно ставка податку на майно не повинна перевищувати 62 гривні 59 копійок. Якщо казати як в Івано-Франківську, то відповідно згідно рішення Івано-Франківської міської ради ставка податку 0,5% від мінімальної зарплати. Тобто встановлюється в розмірі 20 гривень 86 копійок за 1 квадратний метр. Водночас варто зазначити, що за наявності у власника платника податку квартири більше 300 квадратних метрів та будинку більше 500 квадратних метрів, сума податку збільшується на 25 тисяч за рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Скажіть, будь ласка, мабуть, те, що цікавить усіх наших глядачів, за скільки квадратних метрів житлових чи нежитлових потрібно сплачувати даний податок? Базою для оподаткування є загальна площа житлової і нежитлової нерухомості. Відповідно до Податкового кодексу, платники податків мають пільгу у вигляді зменшення бази оподаткування. Що стосується квартир, це є до 60 квадратних метрів. Що стосується будинків, це є 120 квадратних метрів. І для квартир і будинків 180 квадратних метрів. Однак слід зазначити, що для фізичних осіб не застосовується пільга щодо неоподаткованих квадратних метрів для об'єктів оподаткування, які використовуються їх власниками з метою отримання доходу або в разі здійснення підприємницької діяльності, а також для об'єктів, загальна площа яких становить 300 квадратних метрів для квартир, та 600 квадратних метрів для будинків і 900 квадратних метрів для різних типів житлової нерухомості.
Тобто, якщо, наприклад, у людини є квартира 65 квадратних метрів, вона вже повинна сплачувати податок? Вона буде сплачувати на 60 квадратних метрів, вона буде мати пільгу, а відповідно за 5 квадратних метрів їй необхідно сплатити податок. Якщо в людини є декілька об'єктів нерухомості, як вона може обрати той, за який сплачує податок, і, власне, куди їй звертатися для консультації або для цієї сплати? Якщо у людини є декілька об'єктів нерухомості, то відповідно людина може отримати пільгу за одним об'єктом нерухомості. Їй необхідно прийти до контролюючого органу податкової служби, надати заяву з підтверджуючими документами і відповідно провести звірку, і тоді буде надана пільга щодо сплати податку на нерухоме майно. Скажіть, будь ласка, протягом якого терміну громадяни мають сплатити податок за своє нерухоме майно і, відповідно, чи можна сплачувати його частинами? Податок на нерухоме майно сплачується відповідно до сформованого податкового повідомлення рішення. Податкове повідомлення рішення надсилається платнику і протягом 60 днів платник зобов'язаний сплатити. В податковому повідомленню рішенні вказується сума податку та реквізити, необхідні для сплати. Частинами платник може сплатити в разі, після того, як він подасть заяву до контролюючого органу з підтверджуючими документами, і в разі прийняття рішення про розстрочку він буде мати право на розтермінування сплати податку на нерухоме майно. У нас ще є ряд інших важливих податків, і, власне, хочу перейти до податку на землю. Хто повинен його сплачувати? Згідно з нормами Податкового кодексу, платниками земельного податку є власники земельних ділянок або землекористувачі. А об'єктом оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або в користуванні. Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Власники землі та землекористувачі, відповідно, і сплачують податок на землю. Нарахуванням фізичним особам податку на землю здійснюється до 1 липня за поточний рік. Чи передбачені якісь пільги зі сплати земельного податку для громадян? Відповідно до статті 281 Податкового кодексу України передбачено податкові пільги для сплати за землю. Від сплати за землю звільняються ветерани війни, пенсіонери за віком, інваліди першої та другої групи, фізичні особи, які мають 3 і більше дітей, а також фізичні особи, які визнані законом, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Звільнення від сплати за земельні ділянки поширюється на земельні ділянки у межах граничних норм. Для ведення особистого сільського господарства у розмірі не більше як 2 гектари. Для будівництва та обслуговування житлового будинку присадибна ділянка у селах не більше як 0,25 гектарів, у селищах не більше як 0,15 гектарів, в містах не більше як 0,10 гектарів. Для індивідуального дачного будівництва не більше як 0,10 гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше як 0,01. Для ведення садівництва не більше як 0,12 гектарів. Скажіть, будь ласка, як надається пільга зі сплати земельного податку для осіб, які мають у підпорядкуванні кілька об'єктів одного виду користування? Якщо громадяни, які мають кілька земельних ділянок, можуть скористатися пільгою, їм необхідно прийти до 1 травня, подати заяву, провести звірку щодо кількості об'єктів земельної ділянки і, відповідно, написати заяву до контролюючого органу. Тоді буде застосовуватися податкова пільга щодо плати за землю. Пільга починає застосовуватися з базового податкового періоду, в якому подано таку заяву. Якщо до 1 травня фізична особа не подасть до контролюючого органу та самостійно не обере собі земельну ділянку для застосування пільги, то оподатковуватимуться всі земельні ділянки, які є у власності, крім земельної ділянки, на яку подана заява у минулому році. Як відомо, у зв'язку з прийняттям карантинних нововведень передбачено пільги з майнових податків, плати за землю та на нерухомість. На який період встановлені дані пільги?
У зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби законом України від 17 березня 2020 року та законом України від 30 березня 2020 року номер 540 внесено зміни до Податкового кодексу, згідно якого передбачено пільги щодо сплати податку на нерухоме майно за березень 2020 року. Однак, оскільки податок на нерухоме майно нараховується за попередній рік, то відповідно у 2021 році буде скориговані нарахування за березень 2020 року контролюючим органом. Що стосується сплати податку на землю, то платник податку зобов'язаний був подати уточнюючий розрахунок до 30 квітня 2020 року та відповідно зменшити собі податкові зобов'язання зі сплати податку на землю. Якщо платник не скористався таким правом, то відповідно за березень місяць зобов'язаний податок за землю сплатити в повному обсязі. Відповідно до норм Податкового кодексу України, платниками є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають у власності в Україні легкові транспортні засоби. Базою оподаткування є легкові транспортні засоби з дати випуску не більше 5 років та відповідно середньоринкова вартість яких становить 375 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня поточного року. Тобто, оскільки мінімальна заробітна плата станом на 1 січня 2020 року становила 4723 гривні, відповідно вартість таких авто у 2020 році повинна становити більше 1 мільйона 771 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, який порядок сплати даного податку та скільки доведеться заплатити власникам елітних авто? Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік та становить 25 тисяч гривень за кожен такий об'єкт. Відповідно, податковими органами надсилається податкові повідомлення рішення щодо сплати такого податку. Платник зобов'язаний сплатити протягом 60 календарних днів від дати отримання податкового повідомлення рішення. Якщо фізична особа сплатила податок будь-який за землю, нерухомість чи авто невчасно, чи передбачена за це якась відповідальність? За несплату або несвоєчасну сплату податків на майно передбачена відповідальність. Якщо платником порушено сплату до 30 календарних днів, передбачено штрафна санкція в розмірі 10%. Якщо дана кількість днів прострочки більше 30 календарних днів, це є 20% від суми податкового боргу. Відповідно, крім того, нараховується ще й пеня в залежності від боргу та днів прострочки. Є випадки, коли окремі громадяни не отримують власне ті податкові повідомлення рішення, про які ви говорили, але мають у власності нерухомість, за яку повинні заплатити податок. Що робити таким платникам? Хочу зазначити, що податкові повідомлення рішення надсилаються платникові до 1 липня. Відповідно, є досить велика кількість податкових повідомлень рішень, які повертаються за закінченням терміну зберігання або адресат за адресою не проживає. В зв'язку з тим, що платники в разі зміни місця проживання не звернулися до податкової служби і відповідно не подали заяву в формі 5ДР. Місце проживання змінено, квартира продана, а в податковій службі враховується та адреса, за якою колись платник отримував ідентифікаційний код. Платникам необхідно звернутися в контролюючу органу податкову службу та подати заяву за формою 5ДР. Завдяки своєчасно внесеній достовірній інформації платник зможе своєчасно виконати свій обов'язок щодо сплати податків, не порушуючи граничні терміни сплати податків та уникнувши штрафних санкцій. Крім того, на сьогодні в електронному кабінеті для фізичних осіб платників податків запроваджено онлайн-доступ до відомостей про об'єкти рухомого та нерухомого майна. Для зручності громадянам створено можливість перегляду податкових повідомлень рішень. Також за допомогою сервісу електронного кабінету фізичні особи мають можливість сплатити податки і збори, перевірити стан розрахунків з бюджетом. Щодо податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, плати за землю та транспортного податку.
Дуже дякую, що відповіли на всі мої запитання. А вам нагадую, що якщо ви є власником транспортного засобу, землі або нерухомості, вчасно сплатіть податки.